Завершальний етап літературного марафону «Шевченко Forever» відбувся в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. В квесті за звання кращого студенти демонстрували знання діяльності і творчості видатного українця. В змаганнях взяли участь студенти першого та другого курсів. Інтелектуальні конкурси поєднали з рухливими пошуковими завданнями. А під час їх виконання командами глядачів розважали піснями та танцями. Сьогоднішній захід – це, напевне, завершальний етап великого літературного марафону, який підготували кафедра української мови і літератури та студенти спеціальності «Українська мова і філологія». Сьогодні ми провели квест. Інтелектуальну гру, яка допомогла нашим студентам показати свої знання творчості Тараса Шевченка. Про творчий спадок видатного кобзаря говорять вже не перше сторіччя. Цікавий факт, що з кожним новим поколінням результат діяльності Шевченка не згасає, а навпаки доповнюється. Тому важливим є сам формат передачі інформації. Завдяки цьому заходу, я вважаю, що студенти першого-другого курсу згуртувалися, подружилися, познайомилися, якось поглибили свої знання, що стосуються біографії, творчості Шевченка, і взагалі відкрили для себе дуже багато чого нового та корисного. Мені дуже сподобався цей захід, адже він був креативним, неординарним. Ми всі проявили себе як не тільки розумні студенти, а й активні, дуже веселі, показали, на що ми здатні. Побачити Шевченка з іншого ракурсу – головна мета заходу. Я би хотіла сказати, що основний меседж, який ми хотіли донести до всіх слухачів, глядачів, до всієї України, хотілося б сказати словами Івана Драча: «Скиньте Шевченка шапку і ще дурного кожуха, відкрийте в ньому академіка і ще відчайдуха зуха. Вивчайте Шевченка, будемо креативні, і в цьому є наш тренд». Наразі по всій Україні набирають оберти різноманітні гібридні інтелектуальні заходи. Миколаїв не виняток. Студенти відреагували на квест активною участю та здобутими новими знаннями. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.